Одеса – столиця Новоросії. Таке і досі вивчають в одеських школах. Ні управління освіти, ні міністерство так і не вилучили з програми скандальний підручник «Одеса – моє рідне місто». Його видалили ще за часів Януковича, але імперська пропаганда обурила батьків лише з початком україно-російської війни. Чи зникне російська пропаганда з одеських шкіл, з'ясовував Станіслав Фещенко. Поки старший син Ігоря Сілкіна служить на Донбасі, молодшого Максима в школі навчають, що Одеса – столиця Новоросії. Підручник для 8 класу «Одеса – моє місто рідне». Параграф 6. Одеса стала центром транзитної і посередницької торгівлі країн Європи. Через столицю Новоросії проходило 37% всього хлібного експорту Росії. В цій книзі уділяється увагу основному царському періоду, що Одеса существует только за помощью России. Как будто до этого здесь была степь и больше ничего не было. Предмет не убрали, предмет есть. А книжка напечатана в электронном виде сейчас. Півроку тому ми робили сюжет про книгу, яка обурила батьків та учнів. Втім, вони й досі штудіюють одесознавство на цитатах російських шовіністів Леніна та Солженіцина. Один урок на тиждень. Професор Олександр Кононович, його цілком справедливо називали першим астрофізиком півдня Російської імперії. Згідно із легендою, саме випадок допоміг появі однієї із перших станцій швидкої допомоги у Росії. Частина шкіл від підручника відмовилася, а от батьки протестувати бояться. Одесу «Моє місто рідне» лобіювало міське керівництво. Доводиться втручатися громадськості. Одеса була уїздним містом Херсонської губернії. І показання Новоросія, тобто це просто придумане, скажімо так, кремлівськими пропагандистами. Начальник управління образування пообіцяло, що будуть внесені зміни, які збираються вносити наші проукраїнські історики. Що-то внесено? Нет, ничего не внесено. У Міністерстві освіти скандальний підручник захищають, просять називати його просто посібником. Кажуть, тут і про Україну трохи є. Ну а Новоросія, коли ж так казали? Говорити про те, що тут мова йде лише про діячів Росії, ну не зовсім правильно. Тут мова йде і про Лесю Українку, і про Леся Курбаса. Найближчим часом комісія з історії Науково-методичної ради теж звернеться і ще раз перегляне цей посібник. Уже після нашого інтерв'ю з Міносвіти прислали офіційного листа, що знімають гриф «Схвалено» з підручника. Міністерство освіти відкликало гриф «Схвалено комісії з історії», що був наданий у 2012 році посібнику «Одеса – моє рідне місто». Відповідний лист про неможливість використання цього посібника у навчально-виховному процесі вже на направлено в Департамент освіти і науки Одеської ОДА. Вилучення посібника зі шкіл цей припис не означає. А спецкор і далі стежитиме, чи вивчатимуть одеські школярі рідне місто як столицю Новоросії. Станіслав Фещенко, Олена Черняєва, Владислав Конончук, спецкор 2+2.